З 1 червня у Дніпрі відновлюється платне паркування. Про це і поговоримо з виконувачем обов'язків очільника інспекції з питань контролю за паркуванням Дніпровської міськради Борис Проценко у нашій студії. Ми вас вітаємо. Вітаю вас. Тож, скільки зараз паркувальних майданчиків стануть платними? З 1 червня свою роботу відновили 172 платних паркувальних майданчика, які розташовані у центральній частині міста. Через дефіцит пального чи стало автомобілів менше у паркувальних зонах? Дефіцит пального не дуже впливає на кількість автівок, які розташовані в паркувальних зонах. Наразі ми бачимо значне збільшення кількості приватних автівок, в тому числі на паркувальних майданчиках. У зв'язку з чим знову є необхідність вмикати в механізми регулювання трафіку, в тому числі впровадження платного паркування. Яка вартість зараз, враховуючи і місця, і зону, і майданчик? Так, вартість залишається такою, як і була. Паркування розділене по зонам. Зона А – паркувальні майданчики розташовані в центральній частині міста. Вартість однієї години паркування складає 18 гривень. Зона Б – це паркувальні майданчики, які розташовані біля центральної частини міста. Вартість однієї години паркування складає 15 гривень. Зона С – це вся інша територія міста. Вартість години паркування – 10 гривень. Також є закриті паркувальні майданчики, вони обладнані шлагбаумом. На них вартість паркування складає 20 гривень. Чи змінювалась якось форма оплати? Форма оплати не змінювалась. Гроші ніхто не збирає. Тобто не буде паркувальник ходити? Ні, в жодному разі. Готівкову кошти нікому передавати не потрібно. Послуги паркування сплачуються виключно через паркомат. В паркоматі можливо сплатити як готівкою, так і за допомогою технології PayPass. Або в мобільних застосунках Приват24 та ЮНІП. Стосовно неправильного паркування, які штрафи? Так, за порушення правил дорожнього руху сума штрафу складає від 340 до 680 гривень. Залежить від порушення. А яким чином також можна оплатити? Чи залишається пільга, якщо ось у два дні, коли виписали штраф, то удвічі менше штраф? Так, дійсно є можливість сплатити 50% від суми штрафу протягом 10 днів з моменту здійснення порушення або отримання постанови. Штраф можливо сплатити на сайті інспекції через мобільний застосунок штрафу.ua у відділенні банку або через банківські застосунки. Чи забиратимуть автомобілі на штраф майданчики? У разі, якщо транспортний засіб розташований таким чином, що він здійснює перешкоду або загрозу безпеці дорожнього руху, то на порушника буде накладене адміністративне стягнення, а транспортний засіб буде евакуйовано на штрафмайданчик. Наразі евакуації здійснюються щодня. Здебільше це автівки, які заважають руху громадського транспорту, покинуті на пішохідних переходах або стоять безпосередньо в місцях виїзду з прилеглих територій. А от зараз, можливо, якась є статистика, чи насправді зараз у Дніпрі багато автівок, які не дотримуються ось цих правил паркування? Наразі статистики поки що нема, але кількість порушень щоденно зростає. Як забрати авто зі штрафмайданчика? Для того, щоб забрати автівку зі штрафмайданчика, власнику транспортного засобу необхідно поїхати за адресою вулиця Курсанська, 7. Це адреса, де розташований штрафмайданчик. Сплатити штраф, послуги евакуації та оплатити зберігання транспортного засобу на штрафмайданчику. Все це можливо зробити безпосередньо на місці. З урахуванням усіх цих вимог, скільки це буде коштувати? По-перше, сума штрафу складає 680 гривень. Але, як ми вже розмовляли, можливо сплатити 50% протягом 10 днів. По-друге, це вартість транспортування транспортного засобу на штрафмайданчик. Вона залежить від ваги транспортного засобу. Якщо вага до 2 тонн, то вартість складатиме близько 2100 гривень. Якщо вага транспортного засобу більше, ніж 2 тонни, вартість складатиме 2300-2400 гривень. Також останнє, що необхідно сплатити, це вартість перебування транспортного засобу на штрафмайданчику. Вартість перебування протягом першого тижня складає 144 гривні на добу. Після 24 гривні на добу. Наголошую, що все це можливо сплатити безпосередньо на штрафмайданчику. Безкоштовні парковки, де вони розташувалися? Наразі всі паркувальні майданчики, які розташовані не в центральній частині міста, а також на набережній, біля парків, зон відпочинку та біля вокзалу, безкоштовні. На безкоштовних паркувальних майданчиках відсутня табличка з зображенням монет, не працюють паркомати,
та безкоштовні паркувальні майданчики недоступні у мобільних застосунках. Чи буде якось регулюватися паркування автомобілів біля багатоповерхівок, на газонах, тротуарах? Так, звісно. До інспекції надходять чисельні звернення від громадян щодо великої кількості порушень у дворах. Інспекторами з паркування відпрацьовується кожне звернення, яке надходить до інспекції. Вони здійснюють виїзд та обстежують територію. Штраф за стоянку на газонах складає 340 гривень. А за перешкоду руху пішоходам або іншим транспортним засобам, перекриття тротуарів, штраф складає 680 гривень. Також транспортний засіб може бути евакуйовано. Про що б ще, можливо, ви хочете попередити водіїв, щоб вони не скупились на такі суми? Єдине, що інспекція просить усіх водіїв поважати інших учасників дорожнього руху, бути уважним за кермом та не порушувати правила дорожнього руху та правила паркування на території міста Дніпра. Дякуємо вам. Про те, що з 1 червня у Дніпрі відновлюється платне паркування, ми спілкувалися з виконувачем обов'язків очільника інспекції з питань контролю за паркуванням Дніпровської міськради. Борис Проценко був у нашій студії. Дякую. Дякую.